Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 11 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Три нових пристрої для вимірювання швидкості руху автомобільного транспорту відсьогодні запрацювали на трасі М-12. Вона сполучає Вінницьку, Хмельницьку та Тернопільську області. Про це розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області, департаменту патрульної поліції Роман Мартинюк. За його словами, для водіїв буде створена спеціальна карта із вказаними координатами розташування пристрою. Американські волонтери готові поділитися досвідом в галузі неформальної освіти та молодіжної роботи. Заявки на дворічну співпрацю з американськими волонтерами в рамках програми «Молодіжний розвиток» триватиме до 15 лютого. Керівник проекту Наталія Букова повідомила, отримати досвід американських волонтерів можуть молодіжні центри, молодіжні громадські організації, департаменти чи відділи молоді і спорту, заклади освіти або інклюзивно-ресурсні центри. Волонтери ділитимуться досвідом проведення тренінгів, гуртків, таборів, а також навчатимуть, як реалізовувати молодіжні проекти. Співпраця розпочнеться з 20 жовтня. У Хмельницькому встановлюють фотозони до Дня Святого Валентина. Біля кінотеатру «Планета» – це інсталяція у вигляді сердець. Директор обласного кіновідеопрокату Андрій Олесь повідомив, майданчик з гірляндами з червоних сердець у День закоханих може стати місцем романтичного селфі, побачення та навіть освідчення. За словами Андрія Олеся, коштує така інсталяція близько 17 тисяч гривень. Виготовлені гірлянди з міцного пластику, тож їх можна буде застосовувати і наступними роками. Чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою, присвячений пам'яті загиблим воїнам-інтернаціоналістам та 30-й річниці виведення військ з Афганістану, відбувся у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь 15 команд з 7 областей України, Хмельниччину представляли 5 команд. Це 16-й чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою. Поєдинки відбуваються на трьох майданчиках. Головна секретарка чемпіонату, суддя національної категорії з рукопашного бою Олена Осідлевич каже, 330 спортсменів взяли участь у змаганнях. Змагання відбувається у двох версіях – дозований контакт із зупинкою часу, дозований контакт без зупинки часу. Також у змаганнях в нас приймають участь 40 дівчат, рукопашниць. Наймолодшому учаснику сьогоднішніх змагань 5 років. Це спортсмен, який приїхав з Сум, маленький хлопчик. І найстарші учасники, це в нас вже вік понад 25 років є. Це військовослужбовці. Дві силових структури в нас приймають участь. Це академія, Національна академія Держприкордонслужби і нацгвардійці. Нацгвардієць, а в минулому вихованець клубу «Самсон Право» Владислав Насідач каже, для нього ці змагання ювілейні. Вже десятий рік виступаю на цих змаганнях. Мені дуже подобаються ці змагання. Це вони такі наймасштабні в нашій Хмельницькій області, яку організовує Осідлевич Гар Миколайович. Зараз, на даний момент, так склалася ситуація, вже мені 22 роки, я вже другий рік служу в Національній гвардії України, займаю посаду інструктора з фізичної підготовки. Повністю я думаю, що мені спорт поміг знайти в собі потенціал. Для киянина Гліба Ширяєва це третє змагання. Каже, особливо слідкує за помилками спортсменів. Я побачив бої, я зрозумів, що деякі спортсмени роблять помилки, хоча я теж роблю помилки. Я зрозумів, що мені треба теж дивитися за іншими спортсменами, щоб у мене не було таких же помилок, як у них. І вчитися не на своїх помилках, а на інших. Суддя змагань, представник збірної команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Андрій Чудик говорить, що цьогорічні змагання судити важко. Досить непоганий рівень підготовки спортсменів. Є спортсмени високого рівня, є тільки ті, які починають, але вони проявляють і бійцівські якості, і характер, і волю до перемоги. Бувають, коли два спортсмени з високою підготовкою проводять поєдинок, важко оцінити, тому що поєдинок ведеться до першої залікової дії. І важко визначити, хто перший якраз її наносить. Тому, але три судді визначають і приймається рішення по трьом голосам.
змагання проводяться на надзвичайно високому рівні. Ми провели привезли біля 40 учасників. Результатів ще поки не маємо. Хто переміг у цих змаганнях, ми повідомимо у наступних випусках. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Далі на каналі Поділля Центр «Твій ранок», а я з вами прощаюся до 8:30.